Слава нашому Господу! Я так дивився, як молодий кінцем пальця витирав сльози. Видно, чекав того дня і любить свою наречену. Слава нашому Господу! Ми, брати і сестри, запрошені всі на це прекрасне весільне торжество. Я би хотів, щоб ми не були б тільки як гості запрошені. Але я би хотів, щоб ми, прийшовши на це місце, були б спільниками ось цього весільного торжества. Я би хотів запитати молодих. Будь ласка, скажіть, чи ви благословляєте ваш шлюб? Да. Да. Батьки молодої, ви благословляєте дочку вашу, відпускаєте і благословляєте цей шлюб? Мама, церква, ви благословляєте цей шлюб? Слава Богу! Я читаю один віршик для батьків. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай потішиться та, що тебе породила. Хочу сказати батькам, хай вас Бог благословить. Сьогодні ви радієте, ваше серце, я знаю, що воно переповнене радістю, бачачи ваших дітей, де вони стоять на місці цьому, щоб отримати Боже благословіння. В цьому ваше багато праці закладено, не до спані ночі, але ви бачите плід вашого життя. І тому-то, дорога церква, я би попросив, щоб ми давайте так щиро помолимося, хай Бог благословить цей шлюб і це коротке наставлення, яке Бог положив мені на серце, молимось. Господь наш Небесний Ісус Христос, в цей час по милості Твоїй ми йдемо до Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за велич Твою доброту. Я дякую Тобі, Господь, за цей день, який Ти створив в житті цих двох молодих людей. Вони так довго чекали Його, Господи, і Ти дарував для них. Я дякую Тобі, Боже, за батьків, які мали ці недоспані ночі. Можливо, вони один раз стояли на колінах перед лицем Твоїм, щоб Ти сохранив їх дітей, Господь. І вони є сьогодні на цьому місці, щоб отримати від Тебе благословіння. Я Тебе прошу і молю, Боже, благослови цей шлюб. Ми Тебе просимо і молимо во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Можете зайняти ваші місця. Я читаю таке місце Слова Божого. Книга Буття, 2 глава, 18 віршик. «І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловікові самотнім, створив йому поміч подібну до нього». Я думаю, що ми дуже добре знаємо це місце Слова Божого. Не раз ми його чуємо, де воно читається обично на таких зібраннях, на весілях. І ми його читали. Бог сказав свого часу, що недобре бути чоловіком і самотнім. Коли Бог творив світ, є написано, що Він творив звірі, Він творив птаство небесне. І все це приводив перед Адама. І Адам називав по імені їх. І коли вже всі звірі пройшли, птиці, і Слово Боже каже, для Адама не знайшлося помічника. І Бог створив, і написано, що на Адама наклав сон, і з його ребра, коли Адам спав, Бог створив жінку. І Адам каже такі слова, не Бог каже, а Адам, вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого, вона дружиною буде зватись, бо взята з чоловіка. Я думаю, що Богдан ходив якийсь період часу, багато дівчат його окружали, але чомусь він до них, можливо, і переглядався, але серце не було розположене для того, щоб почати сімейне життя. І я знаю, що немалий відрізок часу він зустрічався із Яною. І не давав предложення, можливо, просто так по френдлі,
по-дружицьки вони зустрічались. Але я думаю, що один раз Богдан прийшов додому, можливо, склонив коліна, молився, я не питав його. Можливо, ліг спати і ранок проснувся. І на серці йому прийшла Яна. І він сказав, це та, яку Бог мені дарує для життя. Ви знаєте, Бог є дивний і чудний, правда? Сіятл від Пасху, якийсь відрізок часу, але чомусь так Бог робить, і ось робить ці долі, тому що це є Бог. Він є Бог совершенний. І Бог об'єднує долі людей. І ми віримо, що сьогодні на цьому місці це є Божа робота. Слава Ісусу! Слово Боже нас навчає, що шлюб – це не просто сказати один із одним щось, домовитись, але це договір є, який перед Богом. Шлюб залежить від батьківського, Божого і церковного благословіння. Це є дуже важливо. Слово Боже каже, що шлюб має бути чесний. І це сама, така, я б сказав, найбільша жемчужина в молодих людей. Шлюб має бути чесний. Так нас вчить Слово Боже. Шлюб – це є тайна Божа. Як прийде час, де буде шлюб невісти і Христа, жениха, так і буде, так і сьогодні ось цей шлюб. Порою ми не можемо усвідомити, яке буде весілля Анця. Я собі не раз уявляю, читаю те місце Слова Божого, і я не можу його усвідомити. Я не можу усвідомити ось цей шлюб двох молодих сердець, які об'єднуються в одне, але це є тайна від Господа. І Бог їх благословляє. Я би хотів, щоб цей шлюб ми розуміли, і ви розуміли, це є раз і назавжди. Це є раз і назавжди. Статистика говорить, в середньому в Америці, якщо взяти 100 пар, які женяться, 52 пари з них розводяться. 48 пар, які не розводяться по різних причинах. Але щасливих в шлюбі тільки 8 пар. Брати і сестри, люди сьогодні заключають шлюби на різних, або роблять вибори на різних своїх емоціях, на різних експектах, по-різному, хто думає, хтось думає, а от багатий, а от багата, і люди сходяться, но немає благословіння. Є, Слово Боже нас навчає. І для того, щоб життя було благословенне, є три таких важливих основи, які християни повинні робити, молоді люди, для того, щоб будувати своє життя. І перша основа – це є договір двох молодих людей. Ми часто складаємо договори, хто має бізнес, одна сторона і друга сторона. Одна сторона робить це, друга сторона робить це. Но приходять якісь моменти, і одна сторона чи друга не може виконати ось цього договору, тому що там щось є, якась перешкода. І вони, ці договори, розпадаються. Є шлюби, як я сказав вже, на емоціях. Просто я люблю тебе, а ти любиш мене. Якийсь період часу, і люди розходяться. Но християнський шлюб і основа християнського шлюбу – я люблю тебе в біді, в багатстві, в достатку чи не в достатку, повним здоров'ям чи в хворобі – я люблю тебе. Це основа християнського шлюбу. Другий момент – це
основа християнського шлюбу, коли двоє молодих людей, послушні Христу і послушні один одному. Хай Бог вас цьому благословить. Вони разом ідуть в служіння, вони разом жертвують, вони разом моляться, вони разом читають Слово Боже, вони разом відвідують церкву. Разом. Це є християнський шлюб. Шлюб – це не тільки ось сьогодні пастир вам дав наставлення і все. Шлюб – це на все ваше життя. Ви тим будете жити, ви це будете згадувати, вас воно буде об'єднувати, тому що це так Бог зробив. Бог благословив, брати і сестри, і написано, що Бог благословив Адама і Єву і сказав до них: «Плодіться і розмножуйтесь». Сьогодні наоборот роблять. Молоді люди, я би хотів би вас застерегти. Не робіть так. Робіть так, як учить слово. Господь благословив, а потім сказав: «Плодіться і розмножуйтесь». І третя основа християнського шлюбу – це ролі в сім'ї. Дуже важливо, коли ролі в сім'ї, як чоловіка, так і жінки, є на своєму місці. Бог є порядку і миру. Чомусь так Бог позаботився, коли основав сім'ю, дав ролі для чоловіка і жінки. Нема такого рівноправ'я. Пред Господом, в совершенстві – це рівноправ'я. Но на землі, в сім'ї, є ролі як для чоловіка, так і для жінки. І я читаю місце Слова Божого. Єфесян, це Яна буде для тебе. П'ята голова, 22, 3, 4 вірші. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як коріться церква Христові, так дружини своїм чоловікам во всьому. Чуєш? Як церква коріться Христові, так дружини своїм чоловікам во всьому. Христос, який заплатив ціну крові своєї за церкву, за вибраних своїх. Я хочу сказати, брати і сестри, коли ми пізнали Христа, ми були несовершенні. Ми не були ідеали, ми не були святі люди, але за нас помер Христос. Він прийшов для того, щоб нас спасти. І каже, як церква коріться Христову, так і дружини своїм чоловікам во всьому. Хочу сказати, що Богдан, він несовершенний. Богдан виховувався в другій сім'ї. І, можливо, будуть моменти в житті, де ти будеш розчаровуватися, а я думала, а він буде такий. І схочеш ти, щоб якось налагодити або заставити його так, як ти думаєш, то я хочу сказати, що ти повинна коритися своєму чоловікові. В покорі тут виражається в трьох словах. Це любов, підтримка і повага. Ти знаєш, можна любити, але не підтримувати. Можна любити, але не поважати. Но воно має бути все взаємозв'язане. Це любити, підтримувати його і поважати його. Це дуже важливо для тебе. Приповістки Соломони каже: «Довіряє вона серці її чоловіка, і йому не забракне прибутку». Дуже важливо, щоб ти довіряла своєму чоловікові. Пісня пісень каже: «Лице її і голос приємний». На жаль, сьогодні багато є сестер, де голос не завжди є приємний для чоловіка свого. А Слово Боже навчає, щоб дружини голос був приємний. Хай Бог тебе в цьому благословить. Хай Бог
і Слово Боже, ми знаємо, де він каже, щоб жінка була лагідного, приємного, мовчазного духа. То не того духа, що буде мовчати неділю-дві, але духа того, який такий приємний, який дає чоловікові висказатися, а потім навіть і щось вона скаже, і воно буде взаємодія, і буде повага, і в сім'ї у вас будуть Божі благословіння. Чоловік, і написано, Слово Боже теж каже для тебе, брат Богдан, 5 глава, 25 віршик. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Чоловік, люби свою дружину, як Христос возлюбив церкву, віддав за неї себе. Хочу сказати, Богдан, ти не є диктатор сім'ї. Ти не є той, який сказав, я сказав, і так буде. І слово моє незмінне. Це не принципи в сім'ї. В сім'ї ти повинен поважати свою дружину, ти повинен її любити, ти повинен до неї відноситися, як до посудини такої немічної. Хочу сказати, що, на жаль, браття, Бог заложив в наших сестер багато більш потенціалу, як в нас, братях. Я не хочу принизити нас. Ми є браття, які бачимо далеко, які можемо рішати різні питання. Але наші жінки, хочу сказати, що великий потенціал Бог заложив в них. Ви знаєте, вона може багато роботів вдома робити один раз. І навіть чоловік уходить з дому, і вона ще може на нього подивитися, чи там в нього все в костюмі хорошо, чи він правильну сорочку взяв, чи він правильного галстука взяв. Ще це жінка, вона ще на то придивиться. Тому-то хай Бог благословить тебе. Я вірю, що тобі Бог дав таку саме дружину. Благословенну дружину, яка виховувалася в хорошій сім'ї. І я вірю, що ти не раз станеш на коліна і будеш дякувати Господу. Хай Бог тебе в цьому благословить. 1 Петра, 3 глава, 1 вірші каже, так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не коріться, слову були приєднані без слова поводженням дружин. Як побачать ваше поводження чисте в страху, а окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбрання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідно мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Хочу сказати для тебе, Яна, що піднімай авторитет свого чоловіка. Жінка може підняти авторитет свого чоловіка, а може опустити. Я одного разу читав таку замітку, американський великий зараз бізнесмен, який продає кухні, меблі різні. І він розказував, як його жінка підняла до тої ступені, що він дуже величезний, ну такий великий бізнесмен. Каже, я не міг і цвяха забити. Одного разу, каже, вона мені сказала зробити під квітку яку-то підставу. Я не знав, як зробити. Я її зробив, вона, каже, дуже страшно виглядала. Але, каже, коли приходили подруги наші, моя жінка завжди показувала, ви дивіться, що мій чоловік зробив. І, каже, я восхищався тим, що я думав, що воно щось таке страшне, воно справді, каже, було таке нікуди не годне. Але моя жінка цим піднімала мене. Пройшов, каже, час, і я почав краще і краще робити це. І згодом я став великим бізнесменом. Жінка, від жінки залежить багато. Може опустити свого чоловіка, а може підняти. Тому-то хай завжди авторитет твого чоловіка буде на вищому рівні, особливо, коли ти будеш в гостях,
між своїми друзями, навіть щось може не так. Старайся, щоб підняти свого чоловіка авторитет. А мені подобається, якраз один брат казав, каже, теж він давав наставлення і каже, коли я женився, і, наприклад, я коли рубашку знімав, приходив там зі собрання, чи я каже, вішав в шкаф. Так, каже, в нас. Мама мене вчила. Так ми були. Коли я женився, а моя жінка раз мені сказала, другий раз, а каже, третій раз, слухай, третій раз кажу, що рубашка має бути в стиралці, а не в шкафу висіти. Ти вже в ній вдівався. І він каже, я навчився. Можливо, Богдан прийде тобі, Яна, і скаже. А ти скажеш, ні, в мене вдома так не було, в мене вдома було так. Хай у вас вдома буде так, як ви згодитеся разом. Правда, і теж такий один випадок, ви знаєте, то навіть я б сказав до батьків. Часом батьки бувають, хочуть дуже допомогти, чи там синові, чи дочці, особливо синові, щоб син не був голодний. Головне, щоб син не був голодний. А чи вона вміє їсти варити? А чи вона вміє то? І приходить одна мама і постійно на кухню. А раз заглянула, другий раз. Ну що тут постійно вода в тебе? Ну що тут постійно вода? А син дивився на це, розумний син, і каже, мама, більше мені до каструлі не лізь. Я люблю воду, і вона мені робить воду. Мама зрозуміла. Любиш воду, то їж воду. Розумієте? Тому-то, батьки, хай вас Бог благословить. Я не думаю, що ви будете туди йти, але хай Бог вас цьому благословить. Розумна жінка, вона остроює свій дім. Вона будує свій дім. І якщо ти будеш бачити якісь там проблеми в тебе, в сім'ї, ти не можеш якось їх рішити, на коліна до Господа. Один речах, який може змінити твого чоловіка, це молитва до Господа. Хай Бог тебе в цьому благословить. Хочу сказати, Богдан, до тебе, що ти, пам'ятай, в сім'ї ти є священник. Ти той, який будеш перед Богом відповідати за свою сім'ю. Сьогодні багато батьків кажуть, та я не відповідаю за свою сім'ю, вони вже дорослі, що, то вже їхня справа. Батьки, ми відповідаємо за наших дітей. Ось цих 18-20 років, яке ми дали направлення для них, ми відповідаємо за своїх дітей. Я чомусь... Можливо, є такі мінуси, але в чомусь я вірю. Якщо ми правильно дамо наставлення для своїх дітей, якщо діти в нашому домі бачать світло, то я вірю, що вони виростуть і вони будуть християнами. Хай Бог вас в цьому благословить. Пам'ятай, що ти священник, який будеш давати відповідь перед Господом. Коли будуть моменти в твоєму житті трудності, Бог дасть вам діток, життя як продовжиться, і, можливо, прийдуть моменти, син, дочка, жінка, прийде до тебе, і ти не будеш могти дати відповідь. Май контакт з Богом. Священик повинен мати контакт з Богом. Ти на коліна йди до Господа. Якщо немає відповіді, в тебе в серці в даний момент йди до Господа, і Бог дасть тобі відповіді, як правильно зробити. Будь благословений в своєму домі. Пам'ятай, що в домі, довір, я не все в домі. Це для жінок. Це уют для жінок. А твоя справа – забезпечувати сім'ю. Твоя справа – вести сім'ю. Твоя справа – кормити сім'ю. Твоя справа – захищати сім'ю. Хай Бог тебе в цьому благословить. Меблі, де поставити, це Янина робота. Купити меблі – це твоя робота. Хай Бог цьому вас благословить. Будьте благословенні. Я думаю, брати і сестри, що ми будемо йти на молитву. Я
мав з ними розмову, я багато їм з ними розмовляв і дав багато наставлення. Я думаю, батьки їм теж давали наставлення все життя. І я вірю чомусь, що Бог проведе їх по цій дорозі до неба. І по цій земній дорозі їх Господь благословить. Я би хотів би для вас оставити один віршик. Якщо ви його збережете, ви пройдете з ним все ваше життя. 1 Петра, 4 глава, 8 віршик. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Любов покриває багато гріхів. Ось ці недостатки будуть в Богданові, недостатки будуть в Яні. Але коли ви будете мати любов один до одного, ви їх не будете замічати. Хай Бог укріпить вас, хай Бог дасть вам сили. Я бажаю вам, якщо продовжиться життя на землі і пройдуть роки, щоб ви дожили до 100 років. І коли вже будете старенькі, сядете там біля каміна, запалите його і згадаєте той момент і скажете: о, якби я був молодий, я би знову на тобі женився. Браття, ми би так сказали чи ні? Амінь, хай Бог благословить. Хай Бог благословить, тому то ми будемо йти на молитву, я не буду затримувати часу. Хай Бог вас в цьому благословить. Я просто тільки хочу запитати Яну. Я думаю, дружок, візьми мікрофон, я б хотів би, щоб всі почули. Запитати тебе, чи ти згідна ось то, що я коротенько сказав? Ми з тобою говорили. Чи ти згідна це на підставі Слова Божого виконувати або бути доброю дружиною для чоловіка свого, так, як вчить Слово Боже? Якщо згідна, скажи так. Так. Богдан, на підставі Слова Божого, то, що ми з тобою говорили, якщо ти згідний бути таким чоловіком, добрим, не диктатором, не таким, що лекції читає кожен день, але приємним таким, добродушним, якщо ти згідний, і, як каже, на Слово Боже вчить, так любити, поважати свою дружину, заботитися про неї, то скажи своє слово так. Так. Хай Бог благословить вас, і в знак вашої згоди ви подайте свої праві руки. Брати і сестри, церква дорога, ми будемо молитися. Я би хотів, щоб ми щиро молилися перед Господом. Коли прийде час, у нас буде такий порядок молитви. Порядок молитви. Якщо фотографи зафіксували ваші руки, ви можете їх опустити. Я думаю, буде порядок такої молитви. Спочатку буде молитися Яна. Будь благословена. Я тобі казав, як молитися. Хай тебе Бог благословить. Проси благословіння, це день твій на все твоє життя. Потім буде молитися жених, брат Богдан. Потім буде молитися мама, Надя буде молитися. Молодої, тато Вітя буде молитися, молодої. Потім сестра Люда буде молитися, мама молодого. Потім буде молитися церква. І я закінчу молитву з покладанням рук. Друзі дорогі, це відповідальний час, відповідальний момент. Це те, що вони чекали на протязі ось цього моменту і від сьогоднішнього дня. Це буде сім'я, яку ми будемо відправляти в цей світ. Хай Божа забота, ограда, охорона буде з ними. Давайте ми станемо на наші ноги, ви склоніть свої коліна, будь ласка, і починайте молитися. Ісус
Ісус, я йду перед тобою, тобі дякую за цей день, що ти нам подарував, що нам подарував таку гарну погоду сьогодні, що подарував ті люди, що приїхали святкувати нас сьогодні. Ісус, я тобі дякую за мої батьки, що тут стоять, що вони мене вигодували в віруючій сім'ї, що вони мені допомогли бути така, як я є, за все, що вони мені дали, Ісус. Я тобі дякую за мою нову маму. Слава тобі, Ісус. Будана мама. Щоб ти мені подарував, Ісус. Поможи тобі, Ісус. Мені бути послушною дочкою для неї, Ісус, поважати неї. Ісус, тобі дякую за Богдана, що ти мені подарував, що стоїть перед мною. За все, що він мені дав, Ісус. Що нам поміг, коли у нас були тяжкі моменти, Ісус. Що нам всякого дав хорошого. Благослови, щоб я була хорошою дружиною для його, коли у нас будуть моменти не такі. Що ти нам поміг, як їх зробити, Ісус. Поможи мені бути послушною для Його, Ісус. Дай мені поважати і любити Його до кінця, Ісус. Благослови нас, Ісус. Дай нам багато дітей, багато-багато дітей, Ісус. Слава тобі, Ісус. Благослови, Ісус, нас на цей день надалі. Благослови весілля, коли буде. Щоб все було нормально, щоб погода була нормальна. Ісус, подякую за все сьогодні. Тобі слава повіки. Амінь. Oh, Heavenly Father, I thank you for this day, Lord Jesus. For being able to come together, Lord Jesus, with you. Lord Jesus, I want to thank you for everyone that's coming out today, for the gathering. I wanted to thank Yana's parents. I want to thank my mom. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Ісус. Most importantly, I want to thank most importantly for bringing Yana into my life, for changing it drastically. Lord Jesus, thank you. Хвала тобі, Господь Ісус. Lord Jesus, bless us in this marriage, Lord Jesus, so that we may serve you together as one family. I want to thank you, Lord Jesus, for everything that you have done. Lord Jesus, I want you, Lord, I pray that you bless me to be a leader of the family, to give me wisdom, to serve as a good husband. Jesus, hallelujah. In Jesus' name I pray, amen. Слава тобі, Господь! Благослови, Ісус! Боже, Батько наш Небесний, Господі, ми пристали перед Тобою, перед Твоїм лицем, Боже, ми дякуємо, Господі, за цей день, як ми довго так і очекали, Господи, Боже, я так дякую, що це все устроїлося, Господі, щоб я була рука милості на цьому дорогі, Ісусе, Боже, я благодарна Тобі, Ісус. Благослови, Господи, наших діточок, благослови Яночку, дочку, благослови її життя надалі, Господи, благослови Богдана, зятя, Господи, ми його приймаємо в свою сім'ю, як сина, Боже, благослови їх, на їхнє дальше життя, щоб вони ходили перед Тобою свята, служили Тобі з чистим серцем, були покірні Тобі, Господи, були відкриті для Тебе, дорогі Ісусе. Боже, їх ти благословляєш їхне життя, благослови їх діточками, Господи. Щоб вони, Боже, Господи, мали сім'ю, зростали, Господи, служили для Тебе все життя, Боже. Благослови їх надалі, укріпи їх духовно, Боже, щоб Твоя рука милості завжди пробажала їх, дорогий Ісус. Щоб вони трудилися в церкві, Господи, були для Тебе, дорогий Ісус.
Боже, та Яночки полюбити маму твою, як вона любила мене, Господи, що вона була, Господи, такою доброю, як вона для мене, дорогий Ісус. Благослови її, Господи, надалі. Хай твоє благословення, Боже, буде над ними. І ми, Господи, теж благословляємо своїм благословенням. Хай твоя рука, Боже, буде на цей день. Господи, кінця ж ти благослови, друзі. Я приїхала, Боже, я благодарна за все тобі, Ісус. Несеться в небо хвала подяка. Вічному Богу, Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь. Господи, в даний час також я пристав перед тобою. Я дякую тобі за наше життя, що ти до цього часу зберіг нас, що ти даєш ще нам це життя. І за сьогоднішній день, де ось ми пристали перед тобою, просимо благословення на наших дітей, Боже. Благослови Яну, благослови Богдана. Вони будуть відправлятися сьогодні в те життєве море, яке предоставляє всякі неожиданні ситуації, Боже, ну дай, щоб ти був маяком в їхньому житті. Дай, щоб вони тримали свій погляд на тебе, держалися твоїх доріг, твого курсу. Благослови їх в їхньому житті. Дай їм чисте серце, дай їм святості і чистоті ходити всі дні. Дай, Господи, славити, щоб твоє ім'я прославлялося в них. Благослови їх. Дай, щоб їхній дім наповнявся радістю, миром, спокоєм. Щоб було благословення від тебе, щоб вони відчували руку твою милості, щоб не опували на тебе. Можливо, коли прийдуть трудні часи, будуть якісь стрічні вітри, чи подимуться волни, Боже, но ти будь там, дай, щоб вони не оставили тебе, но ще більше і більше укріпи їх в вірі, надії на тебе тоді, бо з тобою буде легко все переходити. Благослови їх, Боже, також і в цьому земному житті. Дай їм достаток, благослови їх з роботами в цій країні. Благослови всім необхідним, що ти даєш. Благослови насліддям, дітками. Дай, щоб ця сім'я була повноцінна від тебе, сім'я. Щоб вони були просвітлені світлом від тебе. Це світло відбивалося від них для окружаючих їх. Боже, я поручаю їх в твої руки. Благослови їх, дай їм бути в тіні крил твоїх. Находитися і мати радість і в цьому житті. Я їх віддаю в твої руки, тобі хвала за все слава. Також благослови і цей день, другу частину. Нехай буде все під руководством твоїм, під твоїм благословінням. Тобі хвала за все слава і хвала повіки. Амінь. О Боже, який щасливий день. Я просто в захваті, душа моя радіє Господом. Богом моїм. Thank you, thank you, Jesus. We love you. Thank you, Heavenly Father, for your love. Thank you for your grace and mercy. Thank you for Jesus Christ, for Holy Spirit. I love you. I just want to tell you, I love you so much. You're so good. Thank you за Яночку, дитину мою. Вона отримала свідоцтво в моїй родині, що це дружина від Господа. Я благословляю сина Богдана. Він як господин в домі, як священик і цар. А Яна як плодовита лоза. Дякую за внуків багато-багато. Я благословляю їх любов'ю, жертвеною любов'ю Ісусом Христом, який став приміром жертвенності. Хай це вічне основання, завітом крові, сьогодні утверджається те, що вже свершено на небі. Цей акт звершився в небесах і опустився сьогодні. Чому свідки ми є? І ми говоримо так. Ти є початок і ти кінець, Альфа і Омега. Слава тобі за життя, ти є дорога, правда і життя. Слава тобі за всі благословіння духовні, якими ти нас благословив в небесах. Я благословляю їх печаттю праведності. Хай всяка злоба, хай всяка висота
І всяке недобре, все, що би не зустрічалось, хай воно просто залишиться на цьому місці. А звідси рождається алтар нового життя, нового заснованого на правді Ісусом Христом на крові, на завіті крові. Алілуя! I love you. Слава! Амінь! Амінь! Брати і сестри, давайте, церква, ми будемо молитися до Господа. Давайте ми так щиро йдемо до Господа і молимось. Батько наш Небесний, Ісус Христос, алілуя. Ісуса Христа. В цей час ми йдемо до Тебе, Боже. На цьому місці стоїть народ Твій, алілуя, який, Господі, взиває до Тебе і просить Твого отцівського благословіння на цих двох молодих людей, Ісус. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти сьогоднішнього дня дарував їм життя, Господь. Був час, де вони пізнали Тебе, де вони, Господі, склали обітницю Тобі служити в чистій і добрій совісті. Господь, на сьогоднішній день, де Ти об'єднуєш їх, Боже, в долю для життя на цій землі, Господь. Я Тебе прошу і молю, Боже, благословити Яну і Ісус як доброю дружиною. Дай їй мудре, розумне серце. Дай їй, Господі, Боже, кроткий і мовчаливий дух, Отець Небесний. Хай ця доброта, яка, Господі, Боже, є в її мамі, хай вона передасться, Ісус, для неї. Ми просимо і молимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Господь наш Небесний, я Тебе прошу і молю, Боже, вона просила, щоб Ти благословив їх дітками. Благословити їх, Господи. Благослови, Господи, Ісус, Боже, матеріально, від тука землі, Господи, і тука неба. Прошу Тебе, Господи, хай, Боже, Твої благословіння будуть во всьому, Ісус. Хай, Господи, ограда Твоя буде, хай охрана Твоя буде. Прошу милості Твоєї, Боже, благословити Богдана як голову сім'ї. Дай йому, Господи, Бог мій, щоб він, Господи, тримав контакт з Тобою, Ісус. Благословити його мудрістю. Дай йому розумне серце, коли прийдуть моменти в його житті, і він не буде мати відповіді, Отець Небесний, но склони свої коліна і підніме свої очі до неба, дай відповідь. Авва очі. Рамане шегедерібеде кермене. Кроманте фройдерімене арбеде кермене. Господь наш Небесний, ми благословляємо, Ісус, Господі, цю молоду сім'ю для життя на цій землі. Отець Небесний, Боже, хай, Господі, в сьогоднішні дні, де стільки переживань і труднощ, де стільки моментів, стільки безвихідних положень, Господь наш Небесний, хай ця сім'я буде благословлена. Ісус, я Тебе прошу і молю, Боже, благослови, Господі, благослови, Боже, цих дві родини, які об'єднуються, Боже, хай мир Твій Божественний буде з ними, хай Твоя ограда, охрана буде, Ісус, Господі, над цими родинами, ми просимо і молимо во ім'я Ісуса Христа, я Тебе прошу і молю, Боже, благослови, Господі, надалі, Господі, це служіння сьогоднішнє, народ, який прийшов на це місце, благослови во всьому, даби Ти був прославлений, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий, навіки. Амінь. Будь ласка, молоді, вставайте. Я хотів би зараз момент, щоб вони обмінялися своїми обручальними кольцями. Будь ласка, можете це зробити.
Ну, я думаю, для фотографії теж можете взяти за руки, щоб кольця були видні ваші. Я думаю, я не питав їх, я не знаю, але я думаю, що вони мають право привітати один одного. А? Да? Go ahead. Хай Бог їх благословить. Хай Бог благословить. Ми згідно цієї країни, в якій ми живемо, нашої країни, от ми зробимо так, як требує закон. Ми розпишемо їх, хай їх Бог благословить. Тому то, будь ласка, дружки, поставте, я думаю, десь тут ближче цього столика, і ми розпишемо. Розпишетеся ви. Будь ласка, десь тут поставте. Ну, я хочу сказати, брати і сестри, Яна, чуєш, кажу, будеш мати доброго чоловіка. Він, бідолаха, не може помолитися, має м'яке серце. То добре, каже. Ну, хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Богдан, тебе хай Бог благословить. Будь благословений. Я думаю, хто перший буде з вас? А? Бачите, він же зрозумів, що голова бере вперед. Яна. Дружки теж. Я думаю, що візьміть себе за руки, я дещо скажу. Брати і сестри, згідно Слова Божого, ми об'являємо, згідно закону цієї країни, ми їх об'являємо чоловіком і жінкою. Слово Боже каже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучує. Тому то на многі літа вас, хай Бог благословить. Одна смерть тільки може розлучити. Хай Бог благословить. Тому то я вітаю вас. Ви вже опустіть руки. Будете ще триматися довго і довго. Але я хочу вас привітати. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Будьте благословені. А на цьому наставлення наше вже закінчене, і я думаю, що зараз дружки, вони привітають молодих. От, і також родина, близькі, рідні, хай Бог вас благословить. Щасливу дорогу, молоде подружжя. Божих благословінь. Укріпляйтеся Господом. Будьте благословені.